пішли! Гей! Я завела козочку. У мене мама тяжко була хвора. Поїхала в Москву, і там її паралізував інсульт. Я її привезла, і сусідка прийшла з якоюсь бабцею, ну то багато років, то 85-й рік був. І сусідка прийшла з якоюсь бабцею провідати маму. І та бабця довго дивилась, а тоді каже, виходить в коридор і каже, хто тобі та жінка? Мамі було 85 років. Я кажу, мама. А ти, каже, хочеш, щоб вона жила? Кажу, звісно, хочу. То каже, купляй козу і пої три рази в день козячим молоком. Ну і ми купили. І дійсно, як та бабця сказала, ми поїли її молоком. Три рази в день по пів літру я її заставляла випити. І точно через два тижні вона сіла і заговорила, а ще через два тижні пішла. Так що я з тих пір тримаю. Ну, а так як, знаєте, вони хорошенькі всі, особливо козенята, не такі хороші. От. То я так захазяйничала, що з цієї одної кози виросло стадо 57 штук. Ну, це був дурдом. Я рано встаю, перевезла човном на ту сторону і оставляю на цілий день. І вони по лугу, там вже не було ні дерев, нічого. Пустий острів був. І вони цілий день ходять. Підійшла, мені треба там видоїти. Крикнула, козі, вони всі тут, як тут. Перевозити проблем не було. Кого по імені називаю, той човен скаче і того везу. Я їх всіх знала, і всіх повадки знала. І хто з ким дружить. От якщо бувало так, що, не дай Бог, я кнопу свою брала там з другою козою, а кнопа ту козу ненавиділа, то знаєш, що я перевернуся в човні з ними. Зараз 8 козочок і 1 козел. Біляна, Біляна, йди сюди. Димка, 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 іди сюди, Димка, іди. Самсон, іди, Самсон. Ну, нічого зараз. Самсон, іди сюди, білочка. Ну, все хороше вони. Умні, послушні, знаєте. Раніше я сама косила, коли був живий чоловік, він косив. А тепер вже мені важко косити, то приїхав внук. Коли він отримав першу стипендію, приїхав до мене і каже, бабушка, я тобі куплю бензокосу. І купив бензокосу. І от тепер ми косимо бензокосою. Ну, це великий труд. Взагалі літом, от я з 7 кіз, навіть не з 7, а з 5 дойних кіз, я надоювала 6 літрів молока. Ну, це отак вистачає. І на кисле, і сир зробити. І внук приїжджає, я його пою цим молоком. Я сама родом з Ніжина. Чули таке місто? Чули. Чернігівська область. Так. Але під час війни, в перший день війни бомбили Київ і бомбили Ніжин німці. І в перший день війни бомба попала в наш будинок. Хоча мама сама з Луганська родом, батько полтавчанин, так що... Вся Україна. Вся Україна. А як в Луцьк попали, в 44-му році наш батько освобождав Волинь. І ми вже сюди, на Волинь, приїхали з Московської області, бо в евакуації нас евакуювали в Уфу. І от з 44-го року ми живемо в Луцьку. Я все життя проробила вчителем. Правда, 15 років робила по селах, а потім вернулася в Луцьк. Благодарна судьбі, що в селах учительствувала, бо сільської би житті не знала і не так би, як то кажуть, пізнала життя, якби я в селі не працювала. Я поняла одне, що люди дуже працюють. На Волині волиняни, в принципі, дуже порядні люди, дуже добрі люди. От. І, ну, як вам сказати, ну, я люблю цей край. Дуже шкода, що ця війна є,
Дуже боляче, що росіяни затіяли. Дуже боляче. От. Війна завжди погана. Війни, люди повинні домовлятися. Лучше пасти кос, чим воювати. Та козі, пішли! Гей, козі, пішли!